Початок, будь ласка, номер 40. Ваш 307. Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Teraz, дорогие браты и сестры, на этой Eucharystii, на этой Świętej Mszy, Господь запрошає всіх нас до siebie. Ale сегодня станем świadkami u Ewangelii takiej dramatycznej sytuacji, kiedy Jezus бачить, że jak od Jego odchodzić uczniów, pytająca u swoich uczniów najbliższych, apostolów, 12, ci wy chcecie odejść. Tak w życiu bywa, że czasami człowiek chce ze samym Bogiem, tym, co odbywa się, tym, do czego on potrzebuje, do czego zachwocze, co nauczaje i odchodzić. Proszę, aby nasze serce zawsze było wiernym Gospodem, aby nigdy nie odeszli od Niego, aby my byli wiernymi temu zaproszeniu, aby my kroczyli za Chrystusem все nasze życie. I aby raz napełniła nas prawdziwej takiej radością, być z Bogiem i żyć powodle Jego Słowa. Kiedy dzisiaj, tak samo podczas tej świętej mszy, dziękuję
naszym drogim siostrам, Marianie, siostry Faustynie za dane na służenie w naszej parafii. Хочемо отолить так само наша молитва их. Это najlepszy sposób wdzięczności. Справді молитва, бо слово словом і, напевно, найсильніше пробучать. Але найбільшим таким даром серцем це з'являється те, що ніколи не зникне, ніколи, але буде мати ось такий дар niebie. Тому так само хочу вас сьогодні особливий спосіб отолить молитву і випрошуючи для вас потрібних ласки, Божого благословення в тих нових місцях, до яких вас Бог покличе, і тих завдань, які будете виконувати, щоб там завжди сподорожничало Боже благословення и Божья присутность. Когда как будто удельничать в этих святых таямницах, станем правде перед Богом и перепросим все наши грехи и провины. Споведаемся. Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятбами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог, усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу. А на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне, Матерь народный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на себе гріхи світу, примирение наше, який святиш праворушайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим Kiedy Świętuję mszę, prawa intencja i podzięka Panu Bogu za dar 17 lat ślubu Wiktora i Natalii,
No i tak samo jest prośba dalejszym Bożym błogosławienie dla nich i всей семьи. Молимся, Боже наш Ojcze, Ty jednajesz duszy wiernych w ładzinym mknienni do nieba. Daj narodu Twojemu lubić Twoje nakazy i żądać spełnienie Twoich obiecania. Как вся zmienność tego światu, my uznosili nasze serce Tudy, Ty znosił zaprawdę radość. Przez Pana nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, i z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg prozusie wieki wieczny. Читання книги Єзуса Навіна. У тие дні Єзус Навін собрав у Сихемі всі племена Ізраїля і покликав так само старейших Ізраїля, його керівників, і суддів, і наглядчиків. І стали яны перед обличчям Пана. І так промовив Єзус Навін до всього народа. Калі вам здаецца кепскім служыць Пану, то зрабіце сёння выбар, каму хочаце служыць. Ці багам, якім служылі продкі вашыя, будучы на другім баку ракі, ці багам амарэяў, на зямлі якіх жывяце. Я ж і мой дом будзем служыць Пану. Народ адказаў такімі словамі: Няхай не здарыцца нам, каб мы пакінулі Пана і служылі іншым багам. Бо Пан – Бог наш. Ён сам вывеў нас і продкаў нашых з егіпецкай зямлі, з дому няволі. Ён учыніў перад нашымі вачыма вялізныя знакі і аберагаў нас на працягу ўсёй дарогі, якую ішлі мы, і сярод усіх народаў, праз якія праходзілі мы. Таму і мы будзем служыць Пану, бо Ён наш Бог. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покаштуйте і бачте, які добрий ось Пан. Покаштуйте і бачте, які добрий ось Пан. Благословлять буду Пана во всі часи. Хвала Його за
Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, подпорядковуйтеся один одному боязі Христовой. Жонки, подпорядковуйтеся мужам своїм, як пану, бо муж – голова жонки, як і Христос – голова Костьола. Йон – збавця тіла. Тому як Костьол подпорядковується Христу, так і жонки подпорядковуються мужам во всім. Мужи, любите своїх жонок, як і Христос полюбив Костьол і віддав себе за його, как посвятить його, очистивши купелью води в слові, как ён з'явився перед ним славним Костьолом, який не має плями, ці загани, ці чого-небудь подобного, і как ён був святий і беззаганний. Так повинні мужи любити своїх жонок, як своє тіло. Хто любить свою жонку, любить самого себе. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до свого тіла, але кормить і доглядає його, як і Христос свой Костьол. Бо ми члени тіла Його. Тому покине мужчина батьку своего и мати, и злучится с жонкой своей, и будут двое одним телом. Великая таємниця гэта. Окажу я в дочинении до Христа и до Костьола. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Слово Твоє, Пане, єсть дух і життя. Ти маєш слово вічного життя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла для Яна. У той час многие з учнів Єзуса казали: «Тяжка гэта мова, хто може її слухати?» Але Єзус, ведаючи, що вучні його не наракаються на гэта, сказав їм: «Ці гэта спокушає вас. А калі убачыце Сына Чалавечага, які будзе узыходзіць туды, дзе быў раней, дух ажыўляе, цела ж ні на што не прыдатнае. Словы, якія я кажу вам, ёсць духам і жыццём. Аднак ёсць між вас тыя, хто не верыць. Бо Езус ад пачатку ведаў, хто не верыць і хто яго выдасць. І сказаў: «Для таго я казаў вам, што ніхто не можа прыйсці да мяне, калі гэта не будзе дадзена яму айцом». З гэтага часу многія вучні ягоныя адышлі ад яго і ўжо не хадзілі з імі. Тады Езус сказаў 12: «Ці вы таксама хочаце адысці?» Адказаў яму Сымон Пётр: «Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш слово жыцця вечнага, а мы поверили, спознали, што Ты ёсць святы Бога». Гэта слово Пана. Umiłowani Chrystie, braty i siostry,
Święty Paweł протягивая у послании до Ефесцов, pouczać każdego z nas tak samo i podchodzi do tego w taki sposób bardzo praktyczny. Na minionym tygodniu i on tak wzmacniał właśnie tę supolność w Efezie, подтрымліваючи, говорячи, що не глядячи на те, що часи лихі, тяжкі, то не опускайте руки, дійничайте, розпознавайте Божу волю і йдіть за нею. І нехай ось тяжар гэтага штодзённасці нашай не будзе вытлумачэннем нічога не рабіць, бо ёсць такая, напэўна, спакуса. Пачакаць лепшых часоў, калісьці будуць такія часы, калі ўжо, напэўна, ўсё будзе проста і лёгка. Ale wiem, że te czasy nie nastąpią, bo będą inne wymierzenie, inny czas, jaki znowu będzie składany. Tam Święty Paweł przypomina, czy mamy mówić, tak samo pouczał nas minionym tygodniu, no i tak dalej. A сегодня, i znowu zabrałem mi ważną temu, chociaż ona nie jest основна, na jaką się nie chcę zwrócić uwagę, ale про minutę ja tak samo nie mogę, bo думаю, że ona bardzo ważna, tak zakranaje takie praktyczne przeżywanie służebskiego życia. Czasami szukają tego odkazu na nienawita lek czy recept na dobre służebskie życie, szczęśliwe. Co to taka potrzeba? Różne szukają po swojemu na pewno i próbują budować to swoje codzienność. Święty Paweł się mnie podkazuje i mówi w taki sposób. Ale od razu chcę podkreślić, że Boże Słowo trzeba czytać i słuchać jego u celostności, u pełnocie. Nie tylko wybrane skazy, ale mianowicie u tej pełnocie wtedy jeden odkrywaється, pokazuje się sutność tego, co Bóg chce nam skazać u tym Świętym Pisaniu. Bo pierwszy właśnie skaz, jaki wielmi muży lubić, na pewno nieraz mnie pokazywali i mówili, że właśnie to poglądzie ksiądz, żonki podporządkujcie się mużom swoim. No cudowny skaz, że nie? Скажуть мужчини всі, жінки, підпорядкуйте się mużom swoim. I jak na tym takie zatrzymać, to na pewno jest naprawdę cudowne i dobre. A tak ja zawsze muszę powiedzieć, dobra, dawaj przeczytajmy dalej, co Święty Paweł mówić, bo ja tłumaczyć, jakie to mają stacje. I naprawdę u dobrych odnosiach, dobre byłoby, kiedy głową семьи był mężczyzna. I to było cudowne. Ale jest pewne ale zawsze. Bo to też nie prosto dajется z tytułu tego, że ty mężczyzna. To nie tak, ale ja tylko mężczyzna, no to tam moja głowa i tak dalej. Nie про это Święte Pisanie mówi i Święty Paweł. A Święty Paweł tak mówi, a muży, lubicie swoich żonach, jak i Chrystus polubił Kościół i oddał siebie samego za jego. Lubicie nie prosto lubić, ale oddawajcie życiu swoje za żonach swoich. W taki sposób, kiedy będziecie lubić, kiedy będziecie oddawać siebie всего, wtedy na pewno będziecie głową семьи i głową żonki swojej, tak jak i Chrystus jest głową Kościoła. Powiedzcie, tylko pełnota słowa pokazuje prawilność odnosi. I naprawdę to cudowny recept, na pewno prawilny, no ale rozumiem, że тут потребує великого такого wysiłku. Naprawdę, tak jak Święty Paweł mówi, jak wy byli oczyszczeni kupielnią, wodą, u Słowie, jak zjawili się przed Nim sławnym Kościołem, bez plamy, bez zagany. Bez plamy, bez zagany. U świętości, męża i żonki, możemy takie odnosić. Takie bliskie, szczęśliwe, jakie nie ranić, jakie nie niszczyć, ale jakie podtrzymywać, jakie dodają siły, nadziei, jakie okrylają. Тому об этом сегодня Święty Paweł mówi i zaklocza, zaklikają ich nas. Ale сегодня хочу zwrócić uwagę na coś innego jeszcze, bo сегодня pierwsze czytanie Ewangelii zapraszają nas zatrzymać się, zadumać się na sprawy wyboru, nie zdążysz. Jest takie jakby pojęcie, czy takie rozumienie, że życie to
майстерства выбору. І думаю, що кожен з нас в якійсь сенсі досвідчив це, або підтвердив це своїм життям, бо маємо і ті вибори такі добрі, благословлені, яким радуємося, ті вибори, які справді роблять нас щасливими, які добре пльони маємо з цього, і ми тішимося, і вельми раді, що колись ви зробили такий вибір в своєму житті. Але думаю, кожен з нас досвідчив так само виборів, таких плохих, древних, які ранили, з яких ми не мали добрих пльонів. І коли можна було б, так скажемо, стати і ще раз стати перед цим вибором, то б сказали, напевно, я б уже з цим разом зробив би інакше. І зрозуміло, що це часами якісь дрібні справи, часами більш поважніші, які впливають на наше життя. Але кожен з нас досвідчив, з одного боку, благословення, вибір, можливості вибирати. Але так само у певному сенсі і крижа. Бо вибір, можливість вибирати, вольна воля, яку Бог нам дає, це справді великий дар. Але як усі Божі дари, це і так само і задання. Це дар, який не такий легкий. Бо це дар дає нам можливість настільки, що ми можемо навіть вибрати те, що не Боже. Навіть відкинути Бога. І так naprawdę у цьому всім почти, але Бог згаджається на це. Бо відає, що тільки у свободі ми не тільки можемо спознати любов, яку Бог до нас має, але так само на її відказати. Нема іншої можливості. Тільки у цій свободі вибору, який я виконую. І тому, так naprawdę, створив нас mianowito з цим великим даром. Але цей дар може бути, так naprawdę, певною і покутою. Сьогоднішній світ покутує з надміру вибору. У тим сенсі, що сьогодні вельми часто нам треба вибирати з многості. Видите, коли я навіть, ані такі, я ще й старий, и вот, что мы имели? Якийсь один кинофильм, например, якийсь стужка, яка появлялася, но то вибору не було, можеш пойти або не пойти на это. А сегодня ты можешь иметь просто, не знаю, 15. И что человек думає собі і це переживає, що вибрати, куди пойти. Дівчата мають, напевно, проблеми пойти, сукенку вибрати. Ну як же тяжко часами. Ось яка вона, стільки різних шмат привожить, а треба тільки одну. Як одну можна вибрати з цього всього? І так далі, і так далі. Многость, яка створює, так naprawdę, так само проблему. Що вибирати, що буде з цього ліпше, а як не помилитися, і так далі, переживання певне. Тому сьогоднішній світ, так naprawdę, це мультивиборочність така, що просто її вельми шмат. І це може бути певним тяжаром. Але ми, звісно, говоримо про такі вибори, може, більш фундаментальні, які потрібні. І знову ж, є переконання некоторих, що чоловік не може виконати такого свободного, автентичного вибору. Тому що він завжди під впливом тих знешніх факторів. Поглядите, осереддя, в якому ми живемо, впливає на нас. Впливає те культурне, певне осереддя, певне традиції, яких ми виховані. Впливає на те, що ми чуємо, що ми читаємо, чим наповняємося, що глядимо. І це вже впливає на нас. І чому можемо сказати, що тоді наш вибір, такий вольний і наш, напевно, складається з многих факторів, тих, які впливають на нас. Однак думаю, що все ж таки, що це такі фундаментальні вибори, об яких ще не говорить Святе Писання. І перше це читання книги Єзуса Навіна. Він говорить про те, що чоловік, mianowito як обдарений Богом вольною волею, має можливість виконати фундаментального свободного вибору. Mianowito особистого. І те, що кожен з нас має пережити, це так naprawdę у своєму житті. Сьогодні бачимо, як Єзус Навін зібрав у Сихемі племена Ізраїля. І дає їм, говорить перед ними, коли вам здається кепським служити Пану, то зробіть сьогодні вибір. Докладно, маєте вольну волю. Зробіть вибір. Кому хочете служити? Ті богам, які служили продкам вашим, будучи на другим боку реки, ті богам Амареїв, на землі, яких живете. Я ж, каже він, і мій дом будем служити Пану. Я і мій дом будем служити Пану. Цудовний вибір, naprawdę. Коли ми розуміємо, що, обираючи Бога, ми обираємо правдиве щастя. Тому що Бог нас створив для себе. Бог нас створив для себе. Тобто,
Człowiek może być spełniony, szczęśliwy tylko w Bogu. I тому, kiedy my nie wybieramy Boga, a mają taką możliwość tak naprawdę, to tak naprawdę krzywdzimy mu pierwszą czemu samych siebie. Nie Kościół, nie świętarą, nikomuś na szkodę nie robią, bo tak naprawdę my krzywdzimy samych siebie, kiedy wybierają nie Boga w naszym życiu, kiedy wybierają, robią coś innego. I temu święty сегодня в этом пророка Навина, Jezusa Навина в этой книге, народ выбрал, Израиль має зробити цей вибір. Кого вибрати? Кому хочете служити? Хто для вас має бути Паном Богом? Але Ісус Навин каже, я і мій дом будемо служити Пану. І знову ж вертаючись до мужчин, чудовно, коли ви, як мужчини, можете сказати, кожен з вас, я і мій дом, значить, моя сім'я, будемо служити Пану. Я вибираю на Пана нашого дому. Najlepsze, co możecie zrobić tak naprawdę, to ciebie. Bo skazać to dla siebie, dla swojej семьи. Сегодня może na przykład dnia, wernąwszy się do domu, na wieczorowej modlitwie, zrobić ten wybór. Zaprodu, że ja i mój dom chcą służyć Bogu, chcą służyć Panu. Думаю, to będzie jeden z takich cudownych momentów, kiedy to będzie szczere serce i kiedy za tym wyborem będzie konkretne nasze styl życia tak samo. Właśnie te nasze namaganie, nasze pięknienie. Сегодня my baczymy, jak nie tylko Jezus Nawin pytaje całego wybranego narodu, a wybór, co chce zrobić, komu chce służyć. Ale tak samo Pan Jezus, pytając o swoich uczniów, czy wy tak samo chcecie odwieźć? Więc naprawdę u swobodzie my możemy to uczynić. Święty Jan Paweł II w 79 roku, kiedy wyrażał się w Polsce, wtedy jeszcze komunistycznym, u Krakowie tak przemawiał do wiernych, jak zebrali się i mówił, czy człowiek może сказать Bogu nie? Czy człowiek może сказать Chrystu nie? Dlaczego czy swoje tak potem kaže, конечно może. Może, bo my mamy taką swobodę, my możemy сказать Bogu nie. Ale tak naprawdę, czy to uczyni nas szczęśliwymi, kiedy my Bogu skażemy nie? Bo сегодня Piotr tak wielmi cudowno mówi, Panie, do kogo my pójdziemy? Do kogo my pójdziemy? Usiłujecie сегодня, kiedy zabrać Boga z waszego życia, to do kogo my pójdziemy? Co nam zostanie, jakby, nie? Co jeszcze dać nam upewniność? Taką moc, siłę i napierę, zmagać się. Co zjawiaється takim fundamentem naszego życia? Do kogo my pójdziemy? Ty masz słowo życia wiecznego, a my poznali, że Ty Syn Boży. Ja nie chcę razem z apostołem Piotrem się nie odkazać w taki sposób. Panie, do Ciebie chcę przyjść, bo mocno wierzę w to, że Ty masz właśnie słowo życia, słowo, które nas wzmacnia, poucza i wiedzie, że u Tobie my możemy być tylko prawdziwie szczęśliwymi. I chcę, że ten wybór nie tylko raz w życiu zrobić, ale ja wolę być pokonać każdego dnia, bo wybrałszy raz, co dnia wybierać muszę. Amen. Wyznaj naszą wiarę. Wierą jednego Boga, Stворителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стал человеком, укрыжованный отцами за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, садись праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца.
віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков. Віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Да Бог, який з'являється кончатковою метою нашої віри, узнесем наші супольні молитви і просьби. Молимся за святый костел, каб ён набуджаў у сэрцах людзей веру і любоў, а таксама надзею на сустрэчу з Айцом у небе. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молимся за біскупаў нашай краіны, каб пад апекай Найсвяцейшай Панны Марыі яны вялі Божий народ да збаўлення. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молимся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молимся за дзяцей, якія ў гэтым годзе пойдуць у пачатковую школу, каб іх далейшае развіццё было ўсебаковым і гарманічным. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молимся за сястру Мар'яну і сястру Фаустыну о Божым благословленні і патрэбных дарах Духа на іх далейшае служэнне. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. дзякуючы Пану Богу за 17 год шлюбу Віктора і Наталі, молимся ў інтэнцыі іх сужанства о Божым благословленні і патрэбных дарах Духа у штодзённым жыцці. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы няспынна ўмацоўваліся ў веры і любові Христа. Цябе просім, Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, вислухай молитви Твоего Костела и ученика Пьон, дякуючи опеце Маті Божій, вел усіх Твоїх дітей до вічної чини. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Номер 327. Брати і сестри, як мою і вашу офяру прийняв Бог, Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Пане наш Боже, Твой Сын, своей офярой на крыже откупил нас и учинил своим народом. Просим Тебе, спошли Твоему Костелу дар едности и супокой. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Гору серце. Узнавай,
dziękuję Panu, Bogu naszemu. Ona верна и справедлива. Сапра выгодна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святой, всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнага смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разом з імі усклікаючы. Ty święty, krynicą wszelakej świętości. Tam ujedność z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес, послал на апостолов Духа Świętego. Праз Христа просим Ciebie, всемогутный Боже. Освети Ты дары росою Духа Твоего, как и мы стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и роздавав своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynom po wieczoru wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з его усе, бо гэта есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего престолования. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, офируем Тебе, Пане, хлеб життя и келих славления. Дякуючи, что чинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всему свету, досконали его любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом и усім духовенством. Памятай так само про брату и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, и дозволим уважить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усими нами, как мы заслужили удел у житті вечному, едности за Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобались Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, едности Духа Святого, уся пошана и хвала,
разуй все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил наш Пан Иисус Христос. Просим Тебя, Пanie, zbaw nas od всего злого. Скажи, упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, щоб ми були завжди вольні від греху, заховані до всілякого неспокою. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокойно даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Христа Твою. И будь ласкаво, згодно с Твоей волей, даруйте успокоение и едность. Ты живешь и володаришь на веки вечные. Супокой, Пане, нехай завсюди будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокойно. Boś той, хто бере на себе грехи свої. Щасливі, покликані на вечеру Ягони. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Кто есть тело мое и пье кровь мою, мое житие вечное, и я воскрешу его в опошний день. Номер 24.
Славим Тебе, всемогутный, за бесконцые дары святые, за тело Твое и за кровь. Удобрени своим пробождем, что Тебе недостойны, али до стола Твоего приходим. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и часту нам. Аминь. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и часту нам. Аминь. Рабаш воды щедрый и верный, вызвали с пута врагу, как было в хлебе румяница, расстоявницы святыня. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и часту нам. Аминь. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и часту нам. Аминь. Молимся. Милосердный Боже, возгадуй харистичний посілок, верни здоров'я нашим душам. Перемени нас діянням Твоєї ласки, да поможи нам, как ми завсюди були Тобі досподобні. Праз Христа, Пана нашого. Присядьте, как ласка, еще послухайте душпастерских объявов, потом будут слезы развитания. Я щиро вам дякую за супольну молитву, дякую тим, хто прибирав нашу капличку на протягу тижня за складене хвилювання, за всіляку оказану допомогу. Нехай Бог кожному з вас узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тижні в літургії Костьола ми успоминаем у понеділок 26-го Найсвятейшую Панну Марию Ченстаховську, у аўторак 27-го успомін Святой Моніки, у сераду 28-го успомін святого Августина, біскупа і доктора Костьола, який з'являється сином Святої Моніки. У четвер 29-го успомін мучеництва святого Яна Хрестителя. Завтра, 26 жнивня, запрошуємо дітей і молодь на канікули з Богом
Початок у 8:30, или насколько я еще бачу, у 8 уже має каплиця бути відкрита і можна дітей вже приводити, покидати. З понеділку по п'ятницю будуть гэты канікули з Богом. Гэта ўжо апошнія такія перад школай, перад катэхізацыяй. Там усіх, хто запісаўся, запрашаем. Хто яшчэ не аддаў анкету, таксама можна гэта сёння учыніць. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніца святого Антонія Падланска. Інтэнцыі на спадковую святую імшу можна запісаць у адпаведным шытку, а у кожную сераду запрашаем на малітвы да святого Юзафа, асабліва за нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Нагадваем, што з 1 верасня зменіцца расклад набажэнстваў нашай парафіі, ўжо пераходзім на зімовы час, хаця зіма яшчэ далёка, але ўжо ў нядзелю гэта будзе ў 9, 10:30, 12, 13:30 і 18. Дадатковая святая імша вяртаецца ўжо 13:30 і вечаровая святая імша будзе адпраўляцца ўжо ад наступнай нядзелі а 18 гадзіне. Таксама у суботу будзе а 8 раніцы і 19 гадзіне вечара і ў буднія дні а 7 і 19 гадзіне. Тых, хто практыкаваў ранішнюю святую імшу а 7 раніцы, то можна ўжо будзе ад панядзелку, ад 2 верасня вяртацца ўжо на супольную малітву. У наступнай нядзелі 1 верасня таксама адбудзецца асвячэнне школьных прыладаў і благаслаўленне дзяцей і моладзі на новы катэхетычны і навучальны год пасля кожнай святой імшы. І таксама трываюць запісы дзяцей на катэхезу. Тыя дзеці, якія хадзілі на катэхезу, запісвацца другі раз паўторна не трэба. Мы вашы даныя ўсе ведаем і павядомім тут, напішам, калі будзе ваша катэхеза, у які дзень, якой гадзіне. Тыя дзеткі, якія яшчэ не хадзілі ў нас на катэхезу, пра якіх мы яшчэ не ведаем, калі ласка, падыдзіце ў закрыстыю, каб пакінуць вось вашы намеры, даныя, імя, прозвішча, контактные телефоны, так как мы могли вас записать, додать у группы катэхетычныя, і пазней уже будете ведаць усе гэта расклады. І пасля наступнай нядзелі ўжо будзе таксама расклад катэхезы у нашай парафіі. Прыпамінаем толькі, што пачатак заняткаў катэхетычных у нашай парафіі адбудзецца 9 верасня. То есть панядзелак пасля другой нядзелі верасня. Таксама запрашаем новых кандыдатаў да літургічнай службы алтара, запрашаем новых кандыдатаў дзіцячыя моладзевыя музычныя гурты нашай парафіі, у парафіяльны хор, эфата, калі хтосьці хоча моцна, трэба кастинг прайсці і возьмуць. Польскі хор Барка таксама ёсць, хто моліцца па-польску, можна далучыцца да гэтага хору. Запрашаем усіх зацікаўленых далучацца таксама да каталіцкіх скаутаў. Наступнай нядзелі таксама будуць шэфы розных адгалінаванняў, можна будзе з імі паразмаўляць, запытацца, запісаць сваіх дзетак на гэту таксама форму фармацыі. Запрашаем таксама усіх зацікаўленых у польскую школу нашай парафіі святого Яна Павла II, калі хто хоча вывучаць польскую мову, таксама ёсць такая магчымасць. У наступную нядзелю таксама збор ахвяраванняў прызначаецца на патрэбы міждыцызіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Ну і таксама прыпамінаем, можа хто яшчэ не ведае, інфармуем аб тым, што ўжо д'якан Александр, які з нашай парафіі паходзіць, сваё цяпер служэнне, практыку той д'яканскую праходзіць у катэдральнай касцёле у Мінску. Ну і чакае ўжо на вызначэнне тэрміну святарскіх пасведчанняў, якім пазней вас таксама павядомім. І ўсім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні, Божага благаславення, здароўя і ўсіх патрэбных ласкаў. Яшчэ спадарыня Наталія тут на 1 минутку. Яшчэ тут пару слоў скажа. Помощница. Помощница. Давайте без микрофона. Могу дать микрофон. Дякую. А вона може без мікрофона. Дякую вялікі за адкрыццё сэрца нашых айцоў хрыстусоўцаў. І з верасня пачынаецца малітва за мужоў. Толькі один раз у месяц, другая нядзеля. Пасля імшы на 13:30. Калі мы будзем маліцца за сваіх мужоў, то будем шчаслівыя. Чаму? Потому что мудрая жена устрояет дом свой. Ёсць праблемы, няма праблемаў, трэба звярнуцца да малітвы, так?
звертаемся до молитвы, сами изменяемся, изменяется наш муж, изменяются детки, детки счастливые, и мы сами тогда робимся счастливые. Тому що запрошую, вся інформація буде у Нети. Дякую. Zapraszam. Wielmi ważna sprawa, naprawdę modliться za swoich mężów. U tym tygodniu my Świętą Monikę wspominaємо. Ta żaczyna, jaka wymoliła nawiertanie nie tylko dla swojego syna, tak samo dla męża, jaki był jazycznikiem, jaki zupełnie nie chciał być chrześcijanem, ale po swojej modlitwie, po prostu любов, cierpliwość, ona wymoliła dla niego nawiertanie. Тому moc modlitwy na pewno wielka, тому zapraszam, jeszcze będzie jedna modlitewna grupa w naszej parafii. Każdą drugą niedzielę, właśnie Świętej Mszy na 13:30, tu w kaplicy będzie wspólna modlitwa żończyn za swoich mężów. No i zapraszam, kto chce modlić za dobrego męża dla siebie, tak samo za, no, tak jak im wy modlitwa. No chyba, że chcecie w monastyr, no to machajesz to poczuć. Ja się nie szmat говорю про выбор. Ale wiecie, czasami tak zdarza, że wyboru nie ma. To zdarza wtedy, kiedy my swój wybór oddajemy przez tajemnicę ślubu posłuchmianości. I to zdarza w monaskich osobach najczęściej, kiedy my posłuszne temu, co mówią, czy do czego nas kierują nasze naстоятели, jakie na tym etapie naszego życia niosą pełną odказność przed Gospodem, tak samo za nas. I temu, tak samo średnio, jak może to zapowiadali, modlimy się, rozwitujemy się z naszymi siostrami. No tak, rozwitujemy się uczyć. Ja, to szczerze кажучи, зовсім nie odczuwаю, jak to zdaється, що вони тут zostające wojsk. Może потому, что я не удельничал в этих rozmowach, переносах и так далее, z naстоятельниcy, tak jak уже nie prowadź, to może nie mają takiej nawet świadomości, mnie tak średnio nawet jak to ciężko sztuczki wygląda, bo zupełnie nie mają takiego odczuwania, że my tu z wami rozwijamy się bez jej dzieci. Jednak хочется сегодня в особливий sposób Bogu podziękować za dar was, drogie siostry, za ten czas, dłużej i troszkę krócej u wypadku siostry Faustyny, tu w naszej parafii, za te wasze służenie, za wasze serce, jakie tu покидаете, na pewno, bo służenie, jakie prowadzić z любов'ю, ono zawsze jest związane z darem serca, na pewno. I za ten dar serca wasze szczerze wam dziękuję za odkrytość, za любов, яку doświadczyli my, jak światary, na pewno, i tak samo jak dzieci, młodzież, dorosłe ludzie tu w naszej parafii. Szczerze wam dziękuję za te wasze służenie, za dobrą, jaką my od Boga otrzymali, dziękuję waszej posługie, dziękuję waszej osobie. Zrozumiała, że my tylko instrumenty w Bożych rękach, ale wielmi dobre, kiedy to taki własny instrument, jaki naprawdę nie porcić, a na odwrót stwaraje, daje nadzieję, jakości wiedzie napiera. Szczerze dziękuję. Za chwilę, думаю, больше tych, kto nieposrednio doświadczył, tak samo nasze służenie, jeszcze skaże swoje słowa, swojego imienia, księdza proboszcza, Andrzeja, księdza Władimira. Tak samo szczerze chcę podziękować wam za ten czas sumiesnego przeżywania, służenia, za budowanie wspólności, za wszystko to, co czynili, za wasze dobre ludzie, kiedy Bóg wam odwdzięczyć. I dać się potrzebne łaski, jak te miejsca, do jakich was posyłaje, naprawdę byli tymi miejscami, gdzie wy będziecie czuwać siebie dobra, gdzie was będą lubić, gdzie was przyjmą, gdzie doświadczycie rozcieplenia ludzkich serców, tak samo. Tak jak tam, gdzie będziecie byli szczęśliwi w waszym poklиканні i doświadczyli takiej wielkiej Bożej любові. Szczerze dziękuję wam jeszcze raz. No i zapraszamy naszych parafianów. Ja wielmi chcę tak samo сказать wam parę dobrych słów. Богородець, Преморянець та Фаустина. Od imienia всей парафии мы дякуем вам за ваше актуальное житие. Тешимся, что мы часто были разом с нами, вы дарили нам свою любовь. Вы научили нас доверять вам и Богу. Про все свое житие, как по будущему могли досягнуть Божьего Царства. Вы подарили нам часто себе, и за это мы говорим Богу дякую.
мы молимся за вас, будем молиться за вас. И пришел час розвітуватися, і так, ми довіряємо Пану Богу і віримо, що так треба. Великий вам дякую. Нехай вам дає спокій, ваше серце любов'ю об'є, завжди з вами його. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокій, ваше серце любов'ю об'є, завжди з вами його. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокій, ваше серце любов'ю об'є, завжди з вами його. Великий дякую вам, дорогие парафіяни. Коротко я була з вами, аліпльонна. І я вдячна Богу за цей час, вдячна кожному з вас. Напевно, Бог має плани на кожного з нас і веде своїм шляхом неповторним. Ось я покидаю на самій справі тут частку свого серця. Великий дякую за вашу доброту, за те, що ви приймаєте кожного з нас. У вас нема різниці, чи то приїхала сестра на довжей, чи на коротей. Ви приймаєте це щирим серцем. Дякую вам за це. За вашу молитву великий дякую. Так само буду пам'ятати молитві. І дякую великі дітям, батьки, яких приходили, дітям, які, значить, батьки тут є, передайте ласка, великий дякую дітям від мене, тому що вони найлепші наставники. Це був чудовий час. Ось, і коли я з ними була, так само набирався цієї дитячої радості. Ось, дякую вам велике. Коли у вас буде бажання, напевно, поїхати у Гродно і там можна зустрітися, ось, тому не розвітуюся там з усім. І відчувається ця духовна сувість, і нехай вона протягується. Великий дякую від мене, і сестра скаже від себе дякую. Конечно, я сказала индивидуально, потому что Я все-таки тут больше. Как минимум 5 лет работы, а как 10 лет вообще старались, чтобы были в этом приходе. 10 лет. Кто-то меня сейчас недавно спросил, или не жалко уходить? Жалко. Конечно, жалко. Потому что я вас всех люблю, и я чувствовала огромную любовь от вас, но Бога я люблю больше. И я так чувствую, что Господь для меня что-то другое приготовил. Я сама попросила с этой парафии, Ксюс Олег говорил здесь, что вот принимаем Господнюю волю, я не знаю. Я долго думала над этим решением, это было мое решение поменять место моего служения. Потому что я очень люблю работу с семьями, я работаю с семьями, многие знают об этом. И теперь мое служение будет только для семей по всей Беларуси. Это мое. А немножко я понимала, что я на 100% не вкладываю себя в приход и на 100% не могу себя отдать семьям. Поэтому это было мое решение. Но я хочу сегодня сказать огромное спасибо Богу за то, что Он дал такую возможность быть здесь, познать здесь, учиться от вас многому, любить вас. Огромное спасибо ксензу Олегу за сотрудничество, потому что 10 лет назад он пришел, и он просил, чтобы сестры назаитанки сюда пришли, в этот приход. И
И сначала наши настоятели 2 года все-таки ждали, но через 2 года как-то согласились, мы сюда пришли, мы здесь работаем, поэтому мое сердце, не только эти 5 лет, которые я здесь прослужила, но где-то там всегда было с самого начала такое желание, чтобы мы здесь были, мы здесь служили. Спасибо за открытость, спасибо за возможность работать с семьями и делать, служить семьям, и за то, что вы служите. Правда, очень хорошо с вами сотрудничалось. Я всегда говорила, вот сегодня скажу, всегда говорила, что нет лучше священников, чем редемптористы, потому что я с ними когда-то начинала свое служение в Гродно. Но вот уходя из этой парафии, я могу сказать, мне очень хорошо сотрудничалось с христосовцами, и правда, очень хороший отпечаток остался, но я возвращаюсь к редемптористам. Я не знаю, как я сейчас там буду работать, и что я от них буду хотеть. Поэтому огромное спасибо вам всем за вашу любовь. Я тоже буду жить в Гродно. Так намечается. Я надеюсь, что до этого дойдет, что я буду жить в Гродно, буду служить, буду навещать супольности нашей действительно семей, где мы работаем в Беларуси, поэтому здесь я тоже не чувствую так, что я развитываюсь уже все. Нет, до встречи, просто до встречи. Приходят сестры наши, назаританки, сестры, которые будут служить в нашем харизмате. Будет продолжаться, и мы будем видеться и встречаться. Хочу сказать, простите, если я кого-то где-то за эти года обидела, потому что могла. Поэтому простите, буду помнить во всех молитве. Огромное вам спасибо. Не знаю, почему вы все прощаетесь с нами васильками. Я помню, что сестра Назария в прошлом году тоже получила васильки. Да, но это мои любимые цветы. Огромное спасибо. Я забираю вас всех в сердце, в молитве. Поэтому мы в Гродно, сестра в одном доме, я в другом доме. Гродно открыто. Приглашаю всегда на кофе. Я на Девятовке, если что, там огромный костюм. Телефон есть. Звоните, приезжайте, общайтесь, мы только открыты. Приглашайте нас, мы с удовольствием приедем. Огромное спасибо, всем Олег, передавайте Циндару, Владимиру, Цинтопробушу. Огромное спасибо за сотрудничество. I już apośnie. Бывших парафий не бывает служения, они завсёды застаются, и думаю, что в сердцах сестер так само вы все застанетесь, тому помните о молитвах за них, бо кожне покликане потребує особливої молитовної підтримки, ласки і підтримки. Це покликання виконати як лепей, там, де Бог керує. І на цей час, і нового служення, а нам пережити сьогоднішнього дня і ближайшого тижня прийміть дар Божого благословення. Pan z wami. Jest duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Widzicie usupokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniołe Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злобу душ свою просвете. Аминь. Najświętейшее сердце Иисуса, Смилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком. Święty Archaniołe Michale, Молися за нас. Номер 84.